75 американців у складі корпусу миру навчатимуть англійської мови українських дітей і молодь. Два роки вони були стажистами, а тепер волонтери і прийняли присягу служити інтересам України. У Міністерстві освіти на американських добровольців покладають неабиякі надії. Крім прямих обов'язків, вчити українські розмовні англійські волонтери можуть істотно вплинути на систему навчань у школах. У Сполучених Штатах, кажуть чиновники, на першому місці стоїть повага до учня як особистості. Викладацька діяльність – не єдина мета добровольців. У тісній співпраці з відділами сім'ї, молоді та спорту вони допомагатимуть молодим українцям стати успішними в кар'єрі та житті.